сторонники мои скажут, что это надо. Конечно. Надо! Ребята, спасибо вам! Вы красавцы! Есть среди избранников народа, я не побоюсь этого слова, хайпажоры. Я вас презираю, то я бы порядок навел моментально. Потому что таких нацистов везде хватает. Колись давним-давно, так у році 2005-му, Владимир Путін заявив, якщо кожен новий глава держави, який приходить до керма, змінюватиме конституцію під себе, то від цієї самої держави нічого і не залишиться. І щоб це саме государство не розпалося на друзки, змінюваність влади на Росії просто скасували. А у 2021-му, нагадаю, терміни Путіну обнулили. За схожим сценарієм працює і сусід по узурпації та диктаторству Лукашенко. У статті 81 Конституції Білоруської прописано, президент обирається терміном на 5 років народом Республіки Білорусь. І ось наприкінці січня 2025-го відбудеться чергова імітація виборів. І для Лугаби вони стануть уже шостими у кар'єрі. Білоруський цирк уже почав приймати документи майбутніх кандидатів. І першими зареєстрували ініціативну групу, вгадайте кого? Правильно, Олександра Лукашенка. Правда ж? Несподівано. Бо без цієї самої ініціативної групи Олександр Григорович ніколи в житті не подався на черговий термін. І зізнався про це Скабєєвій на саміті БРІКС у Казані. Сторонники мої скажуть, що це треба. З'ясувалося, що заява на казанському шабачі була спланованою і продуманою заздалегідь. Бо цього тижня інтернетики зарясніли відеозакликами від представників усіх верств населення. Із магічним «надо». «Надо! Тому що країна безпечна!» Не важно, кто против, важно, кто рядом. Надо, так надо. Найбільшою дикістю виглядали два моменти. Епізод із придушенням хвилі мирних демонстрацій проти режиму Лукашенка 2020-го. Така собі білоруська версія болотної, коли мали шанс вибороти волю. Ребята, спасибо вам! Ви красавці! І спеціальна постановка Білоруської державної академії мистецтв, студенти якої під вмілим диригентством сконструювали цілу виставу. Надо. І з такою беззаперечною підтримкою Олександра Григоровича, звісно, розв'язалися руки на міжнародній арені. І він пішов в атаку. Заявив, що начебто на початку війни йому дзвонили українські генерали. Просилися здатися в полон. І те, що Київ вистояв у 2022-му, це також його заслуга. Мне звонили генералы Украины, просили связаться с Путиным, чтобы остановить войну и как-то сдаться в плен. Все подключились, начали давить на Путина, но все, договоримся, не будем и так далее. Отвели войска от Киева, и что потом? В Киеве войска были, захват столицы – это крест. Что, военные этого не поняли в России? Понимали, еще раз поверили. И какой результат мы видим? В останній день жовтня у самопроголошеного настільки розв'язався язик, що Лукашенко на міфічній конференції євроазійської безпеки у Мінську почав розповідати, хто і коли повинен сісти за стіл переговорів. І якщо переговори розпочати уже зараз, то усе може завершитися нічиєю. Лукашенко провиділося нібито готовні заходи до нічиєї. Чим швидше ми об'єднуємо свої зусилля, тим скоріше вони будуть знайдені. Наш інтерес – Мінськ должен бути за переговорним столом. Помітили, що за цим виступом уважно і з невдоволеним обличчям спостерігав Сергій Лавров, якому самодіяльність білоруського заручника не сподобалося. Свою оцінку головний дипломатичний кінь Росії висловив. Нічия країні терористі, тобто Росії, не підходить. Розумієте, в нічию трошки не передає потреби надійно забезпечити інтереси кожної сторони. Але, власне, виступ Лукашенка був цікавішим і змістовнішим. Озвучив тези про демілітаризацію планети, необхідність двополярного світу і поскаржився на санкції та на західні бренди, які тепер не є гарантією якості. Зворовуються суверенні фінансові ресурси, взриваються газопроводи, перекривається доступ к морю, приобретення товарів західних брендів більше не є гарантії технологічної безпеки. Ведь в будь-який момент нам можуть відказати в поставках запасних частей или в сервісному обслуживанні. Ми це в Білорусі вже побачили, в Росії, мабуть, тим більше.
На відміну від білоруського васала, не скаржиться на західні бренди вірний піхотинець Путіна Рамзан. Здійснивши акт помсти за приліт безпілотника по порожній будівлі в Гудермесі, Кадиров повернувся до справ палацних – огляду власної розкоші. З'ясувалося, що Дон Донича обдаровував не лише Ілон Маск кібертраками. На балансі у Кадирова з'явився трактор «Ламборгіні». Трактор начебто подарував особисто голова італійської компанії Стефан Вінкельман, а його начебто отримав на баланс спочатку міністр сільського господарства Чеченської республіки Вісхам Мацуєв. На сторінці помічника Кадирова наголошується, що на відміну від кібертрака Ілона Маска, трактор Ламборгіні буде використаний для розвитку сільського господарства в Кавказькій республіці, і його ніхто не відімкне. При цьому підкреслюється важливість сучасних технологій для аграрного сектору. Да, красивий подарок. Хороший подарок Ламборгіні. Ну, на войну не отправлю дома. У нас сельське хазяйство нужно тягнути дома. І тут пригадується 2022 рік, коли із окупованих українських територій кадирівці масово викрадали сільгосптехніку. При цьому не знаючи, що на ній знаходяться GPS-трекери і можна вимкнути дистанційно. А щодо італійського трактору, то напрошуються чіткі аналогії. І Кадиров, власне, за габаритами схожий на Парасьонка Петра. І, власне, транспортний засіб став йому у нагоді. Тим часом російська пропаганда втратила одну потужну бойову одиницю. Юлія Вітязєва звільнена із популярного YouTube-шоу «Соловйов Лайф». Причини досить вагомі. Раніше вона заявила, що Курська офензива, проведена Збройними силами України, це хитрий план російської Міноборони. Найдуть ли вони в себе сили і смілость признати, що план, в результаті якого Зеленському предоставили унікальну можливість утонути в Курській авантюрі, был не просто хитрым, но и, что главное, эффективным и оправданным. А в результаті прозепнуті телеграм-канали вибухнули, звинувативши Юлію у знецілені мертвих російських військових та цивільних через вторгнення ЗСУ, а також у підриві довіри до президента. Ну, нічого страшного, ось це пропагандист все одно десь та й випливе. Нагадує сталінські часи. Хто розкручував маховик репресії, сам нерідко ставав його жертвою. А сам термін репресії на Росії вже встигли імпорто замістити язиком голови СПЛ, а це Совєт по правам чоловіка Фадієва, бо він назвав політичні переслідування на Росії санітарними заходами. То, что мы видим сейчас, да, у нас непростая, жесткая ситуация, мы войну с Западом ведем. И какие-то минимальные ограничения к тем, кто фактически выступает на стороне врага, это не репрессии, это минимальные санитарные меры. І не Вітязєвою єдиною. Жабоудюкін розгорівся і між іншими пропагандистами. Депутатом Держдуми від Дагестану Султаном Хамзамаєвим та пропагандистом Євгенієм Поповим. Він також, нагадаю, депутат Єдинорос. Причина – Хамзаєв засудив рішення чиновників із Володимирської області про заборону хіджабів у школах, назвавши їх ідіотами. То, що зробили владимирські чиновники, це, звісно, глупость чистіша. Да, я назвав, що це для того, щоб зрозуміти, що таке поділити поняття і точки зрения к древнегреческому определению, вы поймете, что имел в виду депутат Хамзаєв. Если вам для этого нужны поисковики, идите и действуйте, а не играйте в режим обиженных. Його колега Єдинорос відповів, деякі обранці народу вважають, що їм можна більше за інших. Вони помиляються. Є серед избранников народа, я не побоюсь этого слова, хайпажоры. Вот перечисленный вами гражданин таким является, к сожалению, и работает на клики. Работает только на то, чтобы его сообщения, упоминания посмотрели в социальных сетях. А згодом чоловік з Кабєєва поскаржився, що йому почали надходити погрози від Хамзаєва. Останній написав, що Попову потрібно поводитися професійніше, а якщо точніше, то по-чоловічому. Ті, хто сьогодні говорять з точки зору націоналізму, просто услышьте мене, я вас презираю. То я би порядок навел моментально, тому що таких нацистів везде хватає. Ну, по-чоловічому якось не виходить, бо постійно у студії ховається під спідницю злиного бачка. Це був Юрій Гаврищак, Вісті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України. Yeah.